Мистецтво заради життя. У Черкаському національному університеті відбувся благодійний концерт на підтримку завідувача кафедри фізичного виховання цього закладу Олени Меньших. Жінка онкохвора, однак ні вона, ні її колеги та студенти не втрачають надії на одужання і збирають кошти на лікування. Анна Каюк навчається в магістратурі. Її фах – історія, але завдяки викладачу з фізичного виховання Олені Меньших дівчина полюбила спорт та із задоволенням відвідала тренування. На концерт прийшла, щоб підтримати улюбленого тренера. Олена Іменеїлівна як викладач, як людина мені дуже подобалася. На її тренуваннях завжди було цікаво і я з задоволенням приходила і... шкода все, що так вийшло, і я сподіваюся, що це дійсно та людина, якій варто допомогти, яка ще може багато чого зробити, як для країни в цілому, так і для університету. Діагноз жінки – рак молочної залози. Пролунав, як грім серед ясного неба. Олену Меньших її колеги підтримують з першого дня, відколи дізналися про хворобу. Юрій Кулик переконаний, це для неї вкрай важливо. Адже такі заходи допомагають пані Олені не впадати у вічі і боротися з хворобою з новими силами. Вона порядна людина, перш за все. Керівник такий знаючий, коректний. Ніколи грубого слова не скаже. По її голосу було видно, що вона була засмучена, але коли відчула нашу підтримку, вона висприяла духом і надалі держиться нормально. На благодійному концерті читали поезію, виконували пісні. Письменник Олексій Юрін особисто не знає викладача, але коли почув, що треба допомогти, одразу відгукнувся. Читав власну поезію. Це благородна справа. Я не міг відмовитися, коли я отримав таку пропозицію. Все ж таки, треба допомагати людям. Олена Меньших понад 10 років працює в університеті. Має 2 неповнолітніх дітей, яких виховує сама. Батьки і жінки померли. Концерт відвідали кілька сотень студентів та колег. До благодійної скриньки зібрали більше 10 тисяч гривень, які передали на лікування викладача. За потреби подібні акції студентство та педагогічний колектив будуть проводити й надалі. Марія Голуб, Наталія Кулик, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.